Юнацький вірш. Нічого не говорю. Юнацький. Купи рум'янку, рум'янися. Знайди львів'янку, оженися. Сиди урочисто у партері, лиш не схиляйся, ти помері. Ходи на виставки, дивися, стань до картини, причешися. Раз по раз косячи на двері, лиш не схиляйся, при папері. Шукай дівчат, верзи дурниці, чи корч трагічного провидця, співай про сіни ржавих дверів, лиш не схиляйся, при папері, бо щось тремтить тютюн твій дуже, мій пані брат, мій друже, і гаснуть крила білоперість, не пишуть сльози на папері.